До цієї години коротко на її завершення оглянемо і ситуацію в регіонах. Почнемо із Запоріжжя. Маємо вже на зв'язку нашого кореспондента. Колего, я вітаю вас. Розказуйте, якою ситуація в місті та області є станом на зараз. Вітаю вас. Ну, не обійшлося без ракетного обстрілу. Вчора о 16-й годині орієнтовно Запоріжжя почуло вибух. Повідомили військові, що це була ракета «Іскандер», яку запустили в передмістя Запоріжжя. Є таке селище Балабине у нас, туди вже прилітало подекуди. Ну, побило там житло, нарахували приблизно 30 будинків, які отримали пошкодження там автомобіля, господарські споруди у людей. На щастя, без постраждалих, оскільки ракета гепнула в чисте поле. От, але, ну, і долетіла хвиля, і далі на території міста там також ушкоджено 4 багатоквартирних будинки, дитячий садочок, в них повилітали шибки, їх зараз забивають деревиною. Є фотографії також артилерійський обстріл у Степногірську. Це селище зразу за прифронтовим Кам'янським. Там є 9 поверхівки. І от, на жаль, це така крупна ціль для артилерії. Туди вже прилітало і знову прилетіло по цих 9 поверхівках. Знеструмлено житловий район. Вогонь продовжувався туди. Відомо, що загиблих не було. Перша інформація, а стосовно постраждалих, уточнюють. Загалом за добу було 98 обстрілів нарахували і надійшло 40 повідомлень про різні руйнування цивільних об'єктів. Стріляли московити з установок С-300, але стріляли в бік Угледару, на Донеччину. Ми знаємо, що наші військові полюють за пусковими установками С-300, і рашисти вже намагаються якось міняти свої місця. То раніше вони виїжджали до селища Комиш-Зоря на межі з Донеччиною, звідти стріляли з С-300. Ну, цього разу вони вже під Комиш-Зорею зайняли інші позиції, бо напередодні їх мало не накрили на попередніх позиціях наші артилеристи. І дали лише один залп з 2 ракет, схоже, тобто одна установка взагалі була. Ну, що ж, бояться, і це добре. Так званий наступ на Запоріжжя, який рашисти там давно обіцяють організувати, ну, поки що вони кучкують, йдуть перегрупування військ в районі Оріхова, який вони також дуже хотіли вже давно зайняти. Оголошували там фальстарти про наступи на Оріхів. Ну, ситуація така, що можуть вони спробувати поатакувати в цьому напрямку на Оріхів і на Кам'янське. Ну, однак, я думаю, що там це дуже прискорить досягнення нашими збройними силами тієї цифри у 150 тисяч знищених рашистів. Там не кожного дня там гине 1000 людей, а якщо вони підуть на Оріхів, дуже добре укріплене на Запоріжжя, там буде щодня далеко за 1000 знищених і відправлених на концерт Кобзона. Тобто наші військові готуються там і побачимо, що там буде далі з цим наступом на Оріхів. А що з ними буває кожного дня? Ну, власне кажучи, це демонструють вже в районі Енергодара через водосховище наші артилеристи. От є така фотографія за попередню добу, там щось таке, це за водосховищем димить на горизонті. Це димить у селищі Кам'янка-Дніпровська, знищена гаубиця «Гіацинт», її боєкомплект і персонал, який не встиг від неї розбігтися після цього прильоту. Ще одну гаубицю Д-30 знищили артилеристи по другий бік від Енергодара. Ну, власне кажучи, там ще дуже добре кошмарять рашистів нашим бомбардувальним дроном, який вони дуже хочуть збити, там стріляють всього, що попало, в тому числі ракетами ПВО, але ніяк не можуть збити. Будуть отримувати і далі. Ми знаємо також поки неофіційно, що були влучні прильоти рашистів на Пологівщині, на Васильівщині. І, до речі, після того, як під Енергодаром покрошили ворога, зменшилася кількість обстрілів звідти. Вночі, от, принаймні, спав спокійно Нікополь, Марганець і всі прилеглі території. На атомній станції продовжуються різні пригоди окупантів. Не вдалося їм таки відлучити наш персонал, який відмовився підписувати
контракти з Росатомом від роботи, як вони обіцяли, там що заберуть перепустки і не пустять на станцію. На АЕС зараз критично мало персоналу, ніякі варяги, яких вони там позавозили, не можуть забезпечити роботу станції. Тому рашисти сказали, що вони продовжують так милостиво соєзволяли продовжити до 1 квітня терміни підписання контрактів з їхнім Росатомом. А поки нехай оці всі українці, які такі вперті і не хочуть брати паспорти і підписувати контракт, нехай вони ходять на роботу. Ну справді на станції зараз, мабуть, в 4 рази менше людей працює, ніж би там мало працювати, і через це можуть бути, ми розуміємо, різні критичні речі. Ну, тим часом займаються вони військовим хуліганством по всій території станції. Бачили, мабуть, всі відео, як вони там позалазили на дахи енергоблоків, поставили там кулемети, навіщось організували блокпости на самій станції між спорудами, перевіряють, хто там ходить. От, ну і так далі. Тобто, на жаль, є проблеми з тим, щоб подивитися, що рашисти роблять біля сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Бо вони там щось будують, але не пускають туди не тільки українців, але й інспекторів МАГАТЕ, ті, які там є. От вони не можуть перевірити, що за робота ведеться біля сховища ядерного пального. Ну і ви знаєте, що така дуже тривожна інформація знову стосовно наших дітей, які знаходяться в окупації. Я от спостерігав останнім часом оті рашистські інформаційні помийки. Вони регулярно публікували якісь звіти, що там ми проводимо медицинський осмотр дітей. Для цього ми там привезли врачей із Владивостока, із Ижевська. Ну, проводять і проводять медогляд для дітей. Добре, ми знаємо, що комуністи і дідушка Ленін, вони ж також любили піклуватися про дітей і зображати турботу батьків, яких вони вбили, і зробили дітей сиротами. От, але тут трохи інша ситуація виявилася. Тобто медики, наші медики, які лишилися в окупації, почали бити тривогу і говорити про те, що рашисти цим дітям, які доглядалися тривалий час в українській медицині, діагнози яких були відомі там і так далі, раптом почали ставити якісь такі діагнози, якісь там пороки серця, складні захворювання і так далі. Здоровим дітям вони ставлять такі діагнози. З якою метою вони це роблять? От наші медики задумалися, а мета, мені здається, очевидна. Тобто невдовзі батькам можуть запропонувати, що ваша дитина там хвора, і ми давайте її вивеземо в Росію на лікування. Ми знаємо, що вже вивозили до Росії під приводом там оздоровлення, в якісь там табори на море, вивозили дітей. І потім деякі батьки їх вже ще досі не дочекалися. Ті легковажні люди, які там, нехай там дитина на море поїде, з великим трудом доводиться вибивати тих дітей, повертати батькам на звільнені території, та, власне кажучи, і на окуповані території, там не дуже то повертаються. І ось це, здається, нова буде сторінка цієї програми депортації українських дітей, які вже десятки тисяч там знаходяться в Росії, які вивезені в рамках оцього геноциду, який творять. Тобто, мені здається, що варто попередити всіх українських батьків, які знаходяться на окупованих територіях. Якщо вашу здорову дитину, яка ні на що не скаржиться, почнуть казати, що вона смертельно хвора, і давайте ми її вивеземо в якусь лікарню там у Вишній Волочек чи в Рюпінськ, то треба цьому протистояти. Можливо, і державним органам варто подумати про такі перспективи, бо знаєте, це ото як відомий цей трюк, коли підходить на зупинці до жінки циганка і каже: твоя мама смертельно хвора, вона помре, винось мені терміново все золото з будинку. Ось буде точно такий же варіант, коли прийдуть до батьків і скажуть: дитина хвора, давайте ми повезли її в Росію. І дочекатися її звідти назад до Росії буде вже дуже важко. Отака тривожна інформація дійшла з окупованих територій. Я думаю, що на неї треба звернути увагу. Колего, дуже сподіваємося насправді, що всі, кого Росія краде, так, всі, кого вона депортує, і дорослі, особливо діти, все ж повернуться до України, повернуться до своїх домівок, але розуміємо, що тут уповати, сподіватися і шукати порятунку треба лише в українських сил оборони, тільки вони є управою на наших загарбників. Я дякую вам, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був наш кореспондент із Запоріжжя.